Ну що, полетіли гімна поїмо? Не хочу гімна. Хочу меду. Щоб мед їсти, треба вкалувати, як бджола. Зате медок смачний. І в кого ти такий довбоящір? Скільки раз тобі казати, мед робити важко і довго. Розумієш? Може, варто спробувати? Та ти задовбав. Півроку треба батрачити за жменьку меду. Глянь навколо. Бачиш, скільки гімна, якого хочеш і коли хочеш. Тож не хочу я ніякого гімна. Ти зажрався. В твої роки ми їли гімно мовчки і не воняли. Таке ізобілія говна за щастя було. Може, у бджіл попросимо? Трошечки меду. О, дебіл! Запам'ятай, бджоли жадібні і агресивні. Не дадуть ні грама. Ще й покусають нас. А ми щедрі і добрі. Самі поїмо, на лапки наберемо і з людями поділимось. Чим? Гімном? Угу. Фу. Що ти фукаєш? Полетіли їсти. Мед. Гімна на лопаті. Ha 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 ha.